Протягом минулої доби в Сумській області зафіксовані понад 200 вибухів. Зараз рухаємося туди. Спричинених ворожими обстрілами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські війська застосовували керовані авіабомби, артилерію, міномети, системи залпового вогню та FPV-дрони. За даними поліції, внаслідок обстрілів поранення отримали 4 людини. Пошкоджень зазнали приватні будинки, господарчі адміністративні споруди та автомобілі. І зараз з нами вже є на зв'язку Володимир Артюхо, голова Сумської області. Власної військової адміністрації. Пане Володимире, вам питання, зважаючи на те, що я от нещодавно займалася пошуком осель для людей з Глухова. Люди виїжджають, вони звертаються до Міністерства реінтеграції, вони звертаються по своїм знайомим. Який на зараз відтік людей? І чи встигаєте ви особисто, і, зокрема, вся обласна військова адміністрація, теж знаходити доми? Чи люди більш звиклі шукати їх по знайомих? Куди переїхати? Від КАБів, від обстрілів? Да, бажаю здоров'я. Дійсно, ситуація, вона достатньо складна на Сумщині. І що стосується евакуації, то на сьогоднішній день ми вже понад 22 тисячі людей евакуювали, і продовжується цей процес. Нам би хотілося б адміністрації, щоб цей процес ще більш інтенсивно відбувався. Ви правильно сказали, що бажаючі є, але виїжджають максимально це в межах Сумської області. Хоча ми пропонуємо відповідно біля 600 місць, це Тернопіль, це Вінницька область, це Івано-Франківщина, Львівщина. Туди, на жаль, менше виїжджають, хоча поставлений був на евакопотяг з Шостки до Києва. Більше 100 чоловік скористалися цим потягом. І на сьогоднішній день працюють відповідні служби і поліції, і ДСНС, і штаб евакуації в кожному районі і в області розгорнутий. І всі питання, які стосуються евакуаційних процесів, вони знаходяться під контролем щоденно. Що стосується Глухова, дійсно, за останні тижні обстріли там збільшились. В основному б'ють по об'єктам соціальної сфери. Це і будівля університету місцевого, і два садочки, і початкова школа. Тобто ворог б'є по дитячим і освітнім закладам, в першу чергу, що стосується Глухова. Що стосується інших регіонів, це Середина Буда, Шосткінський район, це Велика Писарівка, де об'явлені у нас примусова евакуація. В Великописарівці вже всі діти евакуйовані. Зараз, завдячуючи діям і поліції, і місцевої влади, ми працюємо по Серединобудській громаді, по населеним пунктам Серединобудській. Хоча в самій Серединобуді вже діти теж евакуйовані. Тобто, в першу чергу, це діти. Чому? Тому що, на жаль, за цей рік у нас постраждало практично в 20 разів більше поранених діточок, ніж в минулому році. Взагалі, ці показники застосування зброї і, в першу чергу, потужної зброї – це КАБи, це ракетні засоби ураження і це FPV-дрони. Це практично всіх постраждалих, а це більше 450 чоловік. Це 80% були або поранені, або загиблі. Це за рахунок ракетних засобів ураження, авіаційних КАБів і FPV-дронів. 80%. Тому сьогодні це найбільш важливі заходи безпеки проводяться в населених пунктах. І вже сьогодні, в цю ніч, був удар ракетою нанесений і по місту Конотоп, який знаходиться значно на віддаленості не тільки прикордонні, як це раніше було, а й віддаленості від лінії зіткнення. І, скажу, по місту Суми нанесли дуже багато ударів, і на сьогоднішній день ми маємо більше 43 осіб, які постраждали по місту Суми, це тільки за останній місяць. Пане Володимире,
Якщо взяти обстріли росіян, та от цікаво, чи можна їх якось структуризувати, чи гатять вони просто без розбору, як це або ж реабілітаційний центр, або колони зерновозів. Що ви можете сказати про поведінку ворога? Він стає зухвалішим чи ні? Як оцінюєте ризики? Вони зростають чи стабільно на стабільно високому рівні? А ризики, безумовно, зростають, тому що застосовується більш потужна зброя, як я зазначив, це каби потужні, це ракети, ракетні засоби ураження, і їх значно збільшилось десятки разів. Що стосується об'єктів, то частково я вже відповів на це питання. Так. Це школи, це навчальні заклади, це дитячі садочки. Добавляється, цей рік показує, що ворог почав бити по нашим агропідприємствам. Це 20 разів більше було знищено об'єктів, які відносяться до агропромисловості. Це і комбайни, це і місця зберігання хлібу. І ви саме тільки що назвали, і було нанесено ураження колони, яка перевозила хліб, хоча в засобах ворога це вони відзначали, що була нанесена удар по військовій колонії. Ми про це зазначили в своїх засобах масової інформації, що це тероризм чистої води по цивільним структурам. Також сьогодні в ніч був нанесений удар і по залізнодорожним об'єктам, був виведений з ладу локомотив, який перевозив місцеве населення з населеного пункту до міста Суми, теж був знищений. Тому спектр застосування сьогодні значно зріс. І більше того, я скажу, останній тиждень показав нанесення ударів по нашій промисловості. І це мирна промисловість, яка працює на харчову чи аграрну сферу, а вони їх зараз включили в план вогневого ураження і знищують на цьому тижні. Це було 3 об'єкти, по яким вони несли удари – ракетні і каби. Дякуємо, що поділилися цією інформацією. Володимир Гартюх, голова Сумської обласної військової адміністрації, був з нами, розповів про оперативну ситуацію в регіоні.